Попри робочий день, вболівальники хвацько крокували на стадіон. Привід відвідати Скіф у середу був дуже вагомий. Ру грав у Кубку України. Суперник не з простих – прем'єр-ліговий Маріуполь, який зовсім недавно представляв Україну у Єврокубках. Для жовто-чорних статус гостей був неабияким подразником. Але 3000 фанів вірили, що Руху не лише до снаги дати бій, але й під силу пройти далі. Звичайно, команда вищої ліги, але для Руху це перший етап для виходу в прем'єр-лігу. Звичайно, ми хочемо, щоб Рух переміг, тому що це наша львівська команда. І бажаємо їм, щоб вони пройшли далі. Цей хлопчина марно намагався знайти Брікнера і Німчанінова у старті. Кучук сплутав Бабичу карти і виставив на гру доволі несподіваний склад. Такий вибір коуча зовсім не здивував президента Григорія Козловського, дружина та донька якого того вечора теж палко підтримували жовто-чорних на стадіоні. Кубкова гра – це свято, свято перш за все для людей, хороша погода. Ми граємо сьогодні не основним складом, Дим – це ближайший резерв. Головне сьогодні зробити хороше свято, а там як буде, так буде. Колишній президент УПЛ Володимир Гнінсон, який завітав до Львова, у своїх прогнозах таким стриманим не був. А перед грою ще й футболку Руху у фаншопі прикупив. 2-2 і пенальті. І Рух проходить далі. Ну, на самом деле, команда готова. Да? Рух біжить вперед. Саме головне не боятися суперника. Так як в следующем году ми надіємося, що Рух буде грати в вищій лігі, і вони будуть часто зустрічатися. Гострих моментів у цьому матчі було малувато. Щоправда, навіть за такої обережної гри свої шанси забити Рух мав. Кондраков запустив прорив Бойчука, Богдан хоч і випередив захисників, але у рамку не влучив. Я думаю, що вони грали неплохо. Я не можу сказати, що ми повністю володіли ініціативою. Да, моментами ми більше володіли м'ячом, але якихось особо опасних моментів я так і не припомню, разве що удар там Черпо головою. Суперник хороший, суперник рівня прем'єр-ліги, команди не затеряється там. У гостей в першому таймі запам'ятався лише Славом Кащука, який обіграв Сіднея і пробив по воротах. Ілющенко у стрибку перевів м'яча на кутовий. Я думаю, що трошки є переживання зі сторони Руху, тому що грають перший раз з прем'єр-ліговою командою, то, звичайно, трошки переживають. Ну, але то було на початку тайму. Ближче до кінця ми побачили, що команда прийшла в себе, і вже почалися і атаки, і супротив. По перерві гра особливо не змінилася, але своє слово у матчі сказав арбітр. Дмитро Кривушкін огледів у діях Калюжного небезпечну гру і призначив небезпечний штрафний. Як підсумок такого рішення, точні за виконанням удар. Від Горбунова. Виходили з настроєм прийти в наступний раунд. Ми знали, що команда Рух дисциплінована, з хорошим тренером. Знали, що буде важко. В першу чергу ми знали, що потрібно взяти м'яч під контроль, не робити помилки в простих ситуаціях. І знали, що ми виграємо цю гру, хоча ми поважали суперника. Аби відігратись, Леонід Кучук кинув бій Ернеста, але ганець недовго побігав. Зіткнення форварда з Яворським арбітр розцінив як навмисний фол і нагородив ганця прямою червоною карткою. Рішення судді обурило вболівальників, натомість вилучений гравець ще довго сперечався і не бажав йти з поля. Наверное, судья виднее, скажу так. Жираф большой, ему виднее. Чего коммент двигать? Судья, рефери, премьер-лиги. Нет, это вас. Рефери, премьер-лиги. Но сколько он будет оставаться, никто же не знает. А рефери тоже уровень должен футбола поддерживать, поднимать. Ну, дай поиграть, только на объекте. Все. Поэтому, что, двигаемся дальше. У меншості господарі так і не змогли забити бажаний гол. 1-0 далі у кубку крокує Маріуполь. А Рух, давши гідний бій статусному супернику, тепер зосередиться на чемпіонаті.